Що має бути присутнє в нашому листі, щоб зрозуміли, що ви знаєте щось про ВИШ, про подачів? Ну, має бути сама інформація про себе ж, якісь факти. Так. Про життя в ньому. Так починають обговорення мотиваційного листа для складання цьогорічного мультитесту на уроці української мови в 11-му Б-класі Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Вчителька української мови та літератури Тетяна Заєць розповідає, що цьогоріч у національному тесті відбули зміни. Замість трьох обов'язкових предметів – української мови, математики та історії – цьогоріч випускники складатимуть тести з математики та мови. Третій можна буде обрати з-поміж п'яти предметів. Мені сподобалося, що з обов'язкових предметів забрали історію, залишили математику, хоча попередньо було голосування у батьківських групах, також і серед абітурієнтів майбутніх, що буде, що має бути обов'язково математика чи історія. Я вважаю таке історія. От через наші події в нашій країні, через повномасштабне вторгнення, через війну 2014 року, ми маємо обов'язково знати історію України. 11-класниця Валерія каже, що засмутилась, коли про третій предмет на вибір їм повідомили в середині січня. Тому що спочатку року я готувалася до історії, англійську я знаю краще, ніж історію, але зараз я буду брати англійську. Краще б це зробила спочатку року, бо дуже багато людей готувалися до історії і починали з стародавніх часів її готувати, а потім сказали, що 16 століття. Тобто тут дуже багато підготовки просто в нуль пішло. 11-класниця Анна рада змінам у цьогорічному мультитесті. На відміну від попереднього року, це краще, адже абітурієнтам зможуть обрати собі предмет, який потрібен для їхнього вступу на спеціальність. На думку Тетяни Заєць, цьогоріч про зміни у складанні мультитесту учням довели запізно. Вони такі напружені від того, що довго наше міністерство вирішувало. Занадто багато часу на роздуми, але діти вже розпочали підготовку серед літа іще. І готуючи одні предмети, вони не очікували, що не буде потрібно, наприклад, географії складати. Вчителька математики Марина Клюка каже, зміни її предмету не торкнулись. Діти були готові до того, що вони будуть математику складати обов'язковою. Математика – це настільки неперервний процес, такий ланцюжок, який не можна перервати. Тому, напевно, підготовку ми починаємо з 5 класу і протягом всіх років. За словами вчительки історії та правознавства Світлани Щербини, історію України учні зможуть обрати з поміж п'яти предметів на вибір. Мій клас сьогодні, який ми знаходимося, майже 80% обрали історію України. Складають обмеженим періодом, тобто 16 століття середини і до кінця, ми кажемо, сьогодення. Тобто рамки значно зменшені. Для мене, як для вчителя і фахівця, це дуже важливо, тому що ми завжди готували дітей, починаючи з найдавніших часів. 11-класниця Вероніка вважає, що часу для підготовки до мультитесту достатньо. Адже, як було в минулому році, коли вони зробили, оголосили те, що буде 3 чи 4 обов'язкових там предмети в березні, а цього року в січні, тому достатньо часу, я вважаю. Формат проведення національного мультипредметного тесту оприлюднили 20 січня, каже методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Його проводитимуть другий рік поспіль замість зовнішнього незалежного оцінювання. Тест триватиме 180 хвилин. Цьогоріч ми маємо певні зміни. Багато учнів готували предмет географія, а його в переліку предметів немає. Щодо іноземних мов, не буде в мультипредметному тесті завдань з відкритою формою і не буде аудіювання. Математика, фізика, хімія також потрібно буде показати лише загальний результат, розв'язок. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.